Що, золотенькі, доброго ранку, ми знову тут. І, чесно кажучи, я максимально кайфую. Мені так подобається те, про що ми будемо зараз говорити. До нас у гості завітала Юлія Бежниць, поетеса, зі своєю збіркою віршів «Тойво». Ось вона у мене у руках. І, я не знаю, просто погляньте на цю красу. Кольори, ілюстрації, стилістика – все максимально круто. І зараз ми з нею будемо говорити про те, як же це все творилося і відбувалося. Доброго ранку. Доброго ранку. Раді вітати вас у студії. Ну і, власне, перше таке запитання, повернемося до самого початку. Як ви взагалі почали писати? Коли це відбулося? Це відбулося, чесно кажучи, не так давно. Це відбулося в листопаді. Я не якийсь там поет із досвідом. Це абсолютно якась така моя дитина, яка лише недавно вийшла в світ. Ця збірка, що це за вірші, в якому жанрі пишете? І взагалі, як з'явилася ідея от саме от таку збірку створити? Вона максимально не традиційна, як на мене, і дуже кльово виглядає. До речі, я не пишу в якомусь одному жанрі, тобто в мене немає якихось рамок. Я пишу те, що там в душі робиться, те я виливаю на, можна сказати, на папір. Але як вийшла така ідея, я за собою помічаю і за нашою молоддю, погодьтеся з тим, що зараз взагалі якісь там романи важко читає молодь, таке буквально щось там в телефоні, а вірші абсолютно не цікаво брати, йти в бібліотеку книги і все таке. Тому в мене була ідея, щоб ці вірші були цікаві не лише старшому поколінню, але і цікаво просто молоді сидіти, гортати книжку, може там блогерам якимось, знаєш, воно естетично виглядає навіть на фотографії. Тому, коли ми з сестрою, яка, до речі, малювала ілюстрації, обговорювали, який стиль має бути книги, я казала, це має бути щось crazy. Тому що і назву ми таку придумали, «Тойво», тому що воно всім на язик лягає. «Тойво». І людина, коли читає назву збірки, вона не прив'язується до якогось одного стилю, типу, що там мають бути саме лише такі вірші, лише ніжність, лише любов і все таке. У мене є там вірш про брата, вірш про маму, ну воно все таке там накидано. І якось так воно і склалося, і ми сиділи, обирали, які це мають бути малюнки, які це має бути ідея створення цієї книги. Тому якось ми вирішили зробити це більш ілюстровано, кольорово, цікаво, щоб навіть якщо ти не вірші читаєш, то хоча б ілюстрації передивляєшся. Ну, щодо того, що вас надихає в творчості? Можливо, є якісь літературні вподобання? В основному мене надихнуло, це був у жовтні концерт кавер-групи, де я була вокалісткою, і це дуже велике бажання було написати якусь пісню, слова, тому що хлопці писали дуже круту музику. До речі, пісню я не написала, збірка вийшла. А щодо чому саме збірка, тому я казала, я маю щось дуже шалене пережити, щоб вийшли у мене на папері вірші. Тому що я взагалі слова підбирати до того ніяк і не могла. І щось сиділа ввечері, читала книгу, мені колись подарували книгу Скрябіна, де зібрані і його твори «Я, паштет і армія», і його вірші, які не стали піснями, і його пісні. І так, читаючи декілька його віршів, я зрозуміла, що в основному цінується от така простота. Просто відкрити свою душу, ніякі там не треба, не знаю, якісь розумні слова підібрати, просто бути відкритим і своїм читачем. І після того, я казала, я писала по два вірші в день. Я йшла на уроки англійської, стояла, чекала автобус. Я стояла в телефоні. У мене, до речі, лише один вірш, написаний на А4, він не війшов в збірку, певно, ніколи не війде, бо це таке було щось пробне, але всі інші вірші я писала на свій телефон, як ішла, так і друкувала в нотатках. Це все так спонтанно у вас вийшло? Це все дуже так неочікувано. Я казала, це якийсь транс. Просто якийсь транс. Я не пам'ятаю навіть, як це все робилося. Бачу, зараз трошки так от читаю справді на різну тематику і різні настрої бачу. І десь сумно, десь дуже класно, радісно, десь якісь настанови. Як взагалі береться натхнення? Тобто, я знаю людей, сама по собі колись писала вірші на минуточку, і я писала зазвичай тоді, коли було справді погано. Там якось, знаєш, душу рве, хочеться щось. Коли радісно, ти якось не помічаєш цих от моментів, ти в них. Як береться натхнення у вас? До речі, ти дуже правильно сказала, воно пишеться в основному, коли сумно. Так і я все казала, що я маю щось пережити таке або трагічне, або не знаю що, щоб з'явилися ці вірші. І завжди, коли читають вірші, мене питають, а про кого ти писала? Ну, ти точно про когось писала, ти точно про когось писала. Ну, якось
Сказати конкретну людину, за кого я писала, я не можу. Це можна сказати, це було із мого життя, це було із розказів моїх друзів. Типу, дивлячись так, наблюдаючи за людьми, які вони емоції переживають, якось воно все накопилося, накопилося. І чим я надихаюся, можу сказати, зараз, от я їздила у відпустку, то у автобусі мені прийшло натхнення, поки всі спали, я собі друкувала тим вірш, падав дощ на дворі, дуже сильна гроза була, ми їхали до готелю. І я тоді написала вірш, до речі, до того я не писала місяць. От це дійсно, я не можу себе заставити, тобто прийти додому, сісти за стіл, взяти ручку або взяти телефон і почати щось писати. Ні, це так не робиться. Це якщо там кажуть, що ти вірш написати, ну це так не робиться. Я дійсно, це має якась прийти думка, я можу просто йти по вулиці, якщо мені щось прийде в голову, зразу пишу. Якщо не прийде в голову, то я буду місяць написати. От зараз в мене вже є декілька віршів, приготовані вже на наступну збірку, які не війшли в цю, є декілька віршів, плюс я декотрі зачитую навіть в своєму інстаграмі, в сторісах, там, бо улюблено в мене є, бо я люблю це робити. Колись мені одна людина сказала, що це дуже круто, я бачу в ютубі, як це дівчата, актори читають, чому б тобі не прочитати? І я чому і читаю, і коли там мені хтось каже, дай почитати вірші, якось я до того дуже так сукрувано ставлюся, бо я знаю, що з якої інтонації їх написали, коли люди читають не так, якщо вони зупиняються не там, де це має бути, я така сижу і думаю, ну ти ж взагалі зміст втратив того вірша, читаючи його не так, як я написала. Так, до речі, ми можемо скористатися становищем і сказати про те, що в інстаграмі Юля тусується під ніком Юлія 9813, отут у нас позаду книги є посилання, просто ну потрібно нам розказувати про таких молодих талантів і тим більше поширювати їхню творчість. Ну я так зрозуміла, ви любите читати своє сокровенне. Я думаю, було би доречно вас попросити нам продекламувати якусь частинку або повністю один вірш. Ну, до речі, я вас запрошую на свою презентацію, і якщо ви прийдете, то побачите, там я зробила одне відео на один із віршів, з якого, в принципі, і буде починатися наша презентація. Тому, певно, можна зачитати його, тому що в певній мірі він навіть є автобіографічний не тільки для мене, а кожна дівчина його в ньому себе, здається, впізнає. Він називається «Її ім'я», і він такий трошки мене бере за душу, не знаю, як інших, але мене бере. Про неї ще ніколи не писали, для неї жоден не співав. Вона сховала свої рани, та їх ніхто й не шукав. У неї була купа друзів, а разом з тим вона сама. На серці в неї тисячі порізів, ця дівчина була немов скала. Вона не вміла плакати на людях, у неї завжди щирий, добрий сміх. Ніхто не знав, що розриває в грудях її на декілька шматочків гріх. Вона боялася кохати, бо Бог не дав їй той талант. Її не було кому обійняти, і вона приймала антидепресант. А зранку вірила, що знову буде літо, що в неї теж буде сім'я. Те, що всередині зашито, відкриє лише її ім'я. Це дуже гарно, чесно кажучи, я прослізилася, я думаю, ти так само, мурашки мене жерли просто, чесно кажучи. І цей вірш, до речі, теж написався дуже випадково. Я в хаті, в бочків прибирала, там пілососила, все, щось думаю, ну не пишеться вже тиждень ніякий вірш, треба завершити збірку, мені не вистачає буквально там 5 віршів, щоб вона була вкомплектована. Ну що таке? Ну все, нервуюся, пілососю. І тут хопа, кидаю так пилосос, сідаю в мене в кухні, від столової до кухні, я така ступанька одна, я сідаю на неї і все. І починаю писати, заходить сестра і каже, сідай. Вона каже, що? Я, по-моєму, завершила останній вірш. Вона каже, ну давай читай. Я так прочитала і каже, все, ми точно його робимо, типу, основним нашим віршем. В принципі, з нього ми хочемо почати цю презентацію. І в той момент вже дописався вірш, і тоді вже ми узгодили все назву, чому той во. І кажу, назва не така мала бути, але я не хотіла робити стандартне передмова. Ну, бо в основному так збірки починаються, не хотіла це слово, мене воно дратувало, це передмова, я ніколи не читала в книжках передмови. Я кажу, треба написати щось таке перед тим, як той во, типу, як писалося, і тут хоба, така стоп. А книга буде називатися «Той во», і значить перед тим,
як той во, тобто перед тим, як створилося той во. І так воно залишилося, і цей вірш дійсно він був, в принципі, написаний. Ох, щоб останнім. Це дуже круто, і я, чесно кажучи, просто вже з нетерпінням чекаю презентації. Якось ми говорили перед нашим ефіром про те, що нас Юлія запросила, і ми такі, ну, можливо, десь, якось, колись. Тепер розумію, що 100% треба прийти. Інформаційний наш привід – це презентація цієї збірки. Вона відбудеться в Мукачеві завтра о 7-й вечора. Заходіть на сторінки в Інстаграмі, у Фейсбуці до Юлії, там все написано, що, де, коли і як. Обов'язково відвідайте цей захід, золотенький. Нам інколи потрібно і от такий вечір таких відвертостей і трошки якось відволіктися і розслабитися. Дякуємо вам за розмову, будемо чекати ще, бажаємо натхнення, насхнаги і нових таких чудесних віршів. А ми будемо потихеньку прощатися з нашою гостею, але не прощаємося, з вами повернемось за декілька хвилин.